Звісно, мені дуже приємно, що чоловік мені подарував ось такі подаруночки, такі гарні, різний набір цілої косметики, ще плюс косметичку, тому що в мене з косметичкою завжди проблеми. То Ілонка забере, то загубила, то ще десь. Але я не знаю, чи ви користувалися, напевно користувалися, тому що Кіко це дуже класна, відома така косметика, якісна і перевірена. Дуже люблю тіні, особливо в мене були маленькі такі, чоловік купив мені великі. Ця косметика, вона перевірена, вже, як кажуть, роками і вже часом, і дівчатами. Хочу показати туш. Туш взагалі, подивіться, яка щіточка, яка вона гарна, як вона лягає. Все. Мені, знаєте, подобається, тому що я не профі краситися і так далі, але коли ця косметика, вона гарно лягає. Раз, два, нічого не збивається, не це. Накрасилася, заматувалася і пішла. 5-10 хвилин і ти красунь. Туш, дівчатка, це взагалі пару раз і все. Туш дуже класна за рахунок цієї класної щіточки такої. Але не знаю, яку мені вибрати помаду, підкажіть. Так, такий є колір. Такий. Такий. Це такий набір помад. Це дуже добре, тому що інколи хочеться такою, а інколи хочеться такою. Подивіться, які три кольори помади. І ще є, звісно, блиск для губ. Блиск, ну як блиск, гарний такий рожевий. Дивіться, які гарні відтінки помади. Різні. Зараз щось буду підбирати. Ну що, мої красуні, зацініть, як вам мій мейкап, макіяж, гарно, дійсно гарно. Я не професіонал, я постійно це кажу, і ви знаєте, але інколи треба підкраситися, бути гарною. Але з цією косметикою це дуже просто. Покажу вам набір свій універсальний для макіяжу, який підійде нам усім, я думаю, що більшого і не треба. Так, це у нас тут пудра, хайлайтери, така бронза, рум'яна, коротше, це така у мене палітка. Далі паліточка для тіни, теж усі є відтінки, і світлі, і темні, такі далі. Далі блиск для губ, туш дуже класна, і, звісно, три помади, ніби такі пробнички. Якщо ви такий придбаєте собі набір, я думаю, що ви будете у захваті від цього. Ціни доступні, класні, тому що зараз йде і День закоханих, і 8 березня. Можете для себе, можете для подруги собі зробити такий чудовий, гарний подаруночок. І плюс така, дивіться, яка гарна косметика. Сьогодні у Кельмінці. Коротше, не знаю, що мені одягати, що узувати, якась погода така і холодно, і тепло, і не знаю, що це робиться. Коротше, ачка, ця шапка якась не файна. Лицю мою, майтоншу. Скажуть, що пішла у ці теплі шапці. Це найлучше. Взяла такий цю тожурку, дутики. І там ще мама їде зі мною, що думає. Панчохи у ці. Не знаєте, як ходила. Мама в банк іде. Все, давайте, мам, щасливо. Давай. Мама в один бік банк, я в другий бік іду. Мама приїхала в Кельмінці. Хлопчик, який з'їсть чіпси, каже, добрий день. Напевно, впізнав мене. Знає. Приїхали сьогодні з мамою в район Вербилеса. Каже, думаю, ну що ж вам треба? Мені треба голок, мені треба лампочок, це, а покатати себе. Всього треба. Я кажу, а де ж можна гулки купити? Каже, давай підете, де ти шукати. Ой, мені треба пенсію зняти в банку. Я кажу, то що не можна по карточці зняти? Ні, мені треба піти самі зняти. Ну, коротше, мама пішла сьогодні погуляти зі мною. Часто буває у всіх так. А чому у мене так? А чому я? А чому не так? А чому так? Тому я хочу виставити сьогодні ось таку табличку на голосування. Це таємна табличка. Хто задоволений своїм життям, а хто не задоволений? Взагалі, емоційним станом, своїми здобутками, життям і взагалі те, що має, чи задоволені ви. Мені ось просто цікаво, скільки людей задоволені своїм життям, а скільки ні. Я
подкаст пройшов, я подивилася голосування. За тих людей, що не хочуть нічого міняти, я дуже рада за них. Хай у вас все вдається. Але більшість частина не задоволена своїм життям і хочу щось змінити. Я вас хочу сьогодні познайомити з Мариною, яка теж не була задоволена своїм життям, але вона все змінила кардинально. Мені здається, що це нереально, але вона це зробила і показує цим прикладом для вас, що це все можливо. Марина рубала раніше курей, та ще більше вона свиней рубала. Уявляєте, жінка рубає свині. Так, це все правда. Важила більше, як 100 кілограм. Робота, яку їй не подобалася, зовнішність, яка її теж нервувала, не подобалася, але вона жила в передмісті, мусила це все робити, в боргах була вище голови, як то кажуть, світа білого не бачила. І їй здавалося, що все, виходу з цієї ситуації нема. Але все ж таки, як вона довела вихід. Марина хотіла змінити своє життя, і вона змінила, тому що треба вірити в себе, як я вам завжди кажу, тому що все у вас получиться. Зараз Марина переїхала до Одеси, живе в неймовірному будиночку з видом на море, уявляєте, яка там красотища, схудла на мінус 40 кілограм, уявляєте? Ну, це взагалі, вона супер, я дивлюся на неї і захоплююся, яка вона класна, це вона все зробила, і у вас це все получиться. Просто треба дивитися на таких людей і надихають. Такі люди дарують ніби нові життя. Коли руки опускаються, ти кажеш, ні, ось змогла Марина і я зможу. І це правильно, дівчата. Я вас всіх завжди підтримую. Ви знаєте, що ще Марина взимку купається у Чорному морі. Має двох прекрасних песиків-лабрадорів, як у мене. Вони неймовірні, ті собачки. І вона допомагає дівчатам, які хочуть схуднути. Уже з нею більше, як 200 дівчат. Тому ніколи не пізно змінювати своє життя. Треба просто повірити в себе і казати, я найкраще, у мене все вийде. І беріть приклад з тих людей, яких це вийшло. Ви знаєте, сьогодні день розпаковочок, але розпаковочки, які дійсно мені дорогі і дуже приємно. Знаєте, як я завжди кажу, скільки би людина не мала, чого немає, але коли її поважають, коли їй приділяють увагу, ну, ці відчуття неймовірно. Я розпаковую посилочки, які приходили з одноразовими сигаретами. І тут стоїть пакет для мене. Ви знаєте, я настільки була рада, здивована. Подивіться, що мені прислала підписниця. Такі гарні конфети, цукерочки, пачечка чаю і три твікси. Я навіть не встигла подивитися на ту коробку, від кого це, написати вам дякую і зателефонувати, але я вам щиро дякую за такий приємний подаруночок. Знаєте, дійсно дорого. Ти розумієш, що ти на правильному шляху, що ти спілкуєшся з людьми, і тебе люди мають за люди, як кажуть на селі. Тому я дуже щиро дякую всім вам, всім, хто зі мною. Підтримка, сестричка і мама.